Акція з прибирання довкілля «Чистодяка» вперше відбудеться у Запоріжжі. Перша активність пройшла у Дніпрі місяць тому і зібрала 217 учасників та 25 партнерів-підприємців. Вдалий досвід і вражаючий результат надихнув активістів інших міст України. У якості першопрохідця організатори обрали Запоріжжя. Поки що акція там відбудеться у тестовому режимі в одному із районів міста – Шевченківському. Наразі ініціативу в Запоріжжі підтримали 10 партнерів-підприємців. Я нагадаю, завдання акції – прибрати найбільш забруднені райони міста. За 3 години учасники мають наповнити неорганічним сміттям як можна більше 120-літрових пакетів. За кожен із них видається одна фішка «Дяка» від партнерів, яку потім треба обміняти на подарунок. Найближча акція у Дніпрі відбудеться 24 листопада об 11 годині. Саме головне – це те, яке кількість людей вона вдохновила. Потому что если эти 25 это были представители малого и среднего бизнеса, то начали нам писать представители крупного бизнеса. И они все хотели поучаствовать бонусами, которые безвозмездно отдавали. Это крутые свитшоты, теплые носки, пиццы, продукты, мармелад. Просто несли все. У нас есть уже 4 дзвінки мені. Мені телефонують, мене листують мої друзі з різних городів, міст, які кажуть, що ми бажаємо приєднатися. Максим, як це зробити? Що нам робити? Ми приїдемо до Дніпра, навчить. Таке смішне опасення у нас, що кількість подарків, кількість бонусів, тому що кожен день пишуть нам підприємці про бонуси, буде більше, ніж кількість учасників.